Понад 2 тижні тому ось тут встановили новий металевий паркан у центрі Придніпровська. Але деякі містяни цим не задоволені. Що саме їх не влаштовує, зараз будемо розбиратись. Перше питання, тобто, якщо це для безпеки зроблено пішоходів, то, можливо, треба подумати було про те, щоб не було калюш на зонах пішоходних, щоб були тротуари і щоб були продумані пішохідні переходи. Із цим згодні й деякі дніпряни свою позицію висловлюють у соцмережах. Привіт, совок. Можна ще парканом обгородити паркан, щоб точно було надіжно. Тепер в дощ відрізок між будинком побуту та старим ринком просто не пройдеш без того, щоб не вимазати взуття в багнюці або навернутись на гірці з іншого боку. Эту тему уже поднимали много раз, когда эти заборы ставили в центре. На кустах много не отмоешь. В деяких ділянках, де поставили паркан, ми переходили дорогу, бо неможливо йти по грязюці та лужам. А взагалі та практика обмежувати таким чином пішоходів і робити з дорогу ділянку ще більшої швидкості. Та деяким дніпрянам паркани все ж до вподоби. Не заважає. І якби продлили навіть на остановку цього тролейбуса, було б дуже добре. А чого там ходити під забором? Немає тротуара? Для нормальних людей, по-моєму, все є. І забор дуже хороший. Це ж, щоб від дороги мається на увазі для цілі безпеки. Я думаю, мабуть, має бути. Тому що буває таке, що або хтось їде п'яний, або хтось шатається п'яний. Це, в принципі, дуже навіть зручно. Незручно це тільки тим, хто не в положених містах переходить дорогу. Саме через порушників і встановили паркан, говорять у міській раді Дніпра. І додають, тут часто трапляються аварії за участі пішоходів. І до поліції надходило чимало заяв. Така огорожа допомагає забезпечити безпеку як пішоходів, аби не перешкоджати руху авто, так і водіїв, що унеможливлює несподівану появу пішоходів на проїзній частині за межею пішохідних переходів. Місцеві активісти до міськради не зверталися та запевняють, справу так не залишать. Будуть вимагати, щоб паркан прибрали. Антоніна Чуйко та Данил Варава, Open News, телеканал «Відкритий».